Стрілянина та вибухи поблизу дитячого будинку у Харкові. У місті та області оголосили операцію перехоплення «Сирена». Попередньо відомо, що вибухнуло по обіді. За інформацією поліції, ніхто не постраждав. А ось очевидці кажуть про одного потерпілого. Опісля в мережі з'явилося відео інциденту. На кадрах видно, що між натовпом людей починається бійка. Через декілька секунд біля одного з автомобілів щось вибухає. У поліції стверджують, учасники конфлікту застосували гранату і травматичну зброю. На місці працювали слідчі, в розшуку білий «Мерседес», на якому начебто втік учасник сутички. Інцидент інкримінували як хуліганство. Винуватцям загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.